славу! Гідність, солідарність, відповідальність – це три речі, які єднають наше свято, обвящення Білоруської Народної Республіки і ваше свято, утворення Української Народної Республіки. Ви трохи раніше її утворили. Ми можемо кожні сутки, кожен день, хоч у 19:17 згадуємо Українську Народну Республіку, 19:18 по годиннику згадуємо Білоруську Народну Республіку. Згадуємо про наших героїв, про ваших героїв, про наші перемоги, про ваші перемоги. Орієнтуємося на ці речі, на гідність, на солідарність і відповідальність. Коли вони у нас будуть, ці речі, ми будемо перемагати. Коли ми їх згубимо, перемагати будуть інші. Думаю, що коли співати нечто, то співати цієї пісні